Пані Наталя з Великого Березного все життя обожнювала дітей. Серце жінки розривалося від одної думки, що в світі є дітки-сироти або ж покинуті на призволяще. 19 років тому вона стала мамою для 15 прийомних та 2 рідних дітей. Їх серцем їх любити, розуміти, любити. І тепер вже ми бачимо плоди нашої праці. Ніхто, всі здобули освіту по своїх здібностях, ніхто не спився, не скурився, в тюрмах не сидять, працюють, поженились, народили дітей, нам внуків. На сьогодні в будинку сімейного типу пані Наталі залишилось всього 2 прийомних дітей. Інші вивчилися, хто працює, хто займається вихованням дітей. За цей час жінка вже стала 17 разів бабусею. Дуже часто приїжджають. Традиція в нас на Різдво Христове зустрічаємось. Цього року на Різдво Христове у нас було 23 чоловіка. Представники органів опіки кажуть, бути прийомною мамою не так просто. Це не лише покликання, а й посилене навчання та удосконалення. В цих будиночках і прийомних сім'ях виховується 393 дитинки, які мають статус дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування. Хтось йшов до того ціле життя, хтось прийшов до створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку вже в зрілі роки. Вони не просто мами, вони ще зобов'язані кожні 2 роки проходити курси підвищення кваліфікації. Та закарпатські сім'ї не налякати ні навчаннями, ні позаплановими перевірками. Не може не тішити таких мам-героїнь, що вирішили створити будинок сімейного типу на Закарпатті, понад 100. І тенденція створення таких великих сімей не йде на спад. Днями жінок нагородили з нагоди Дня матері за велике материнське серце. Прийміть ще вітаннями. Прийміть щирі вітання вам в сім'ї. 26 мам, які пройшли курси підвищення кваліфікації, отримали цінні подарунки. Варто сподіватися, що з часом в області таких будинків сімейного типу стане ще більше.